перше речення записуємо з абзацу. Наприкінці минулого тисячоліття. Ранок студента першого курсу Максима Місайлова почався із написання всеукраїнського радіодиктанту «Єдності». Хлопець говорить, о 8:30 зустрівся онлайн із одногрупниками. Технічно просте налаштування, потім обговорили організаційні моменти. Результатом написання студент задоволений на 60%. Я вирішив так дуже настойчиво, що буду писати цей диктант. Чомусь так захотілося внутрішньо. Раніше такого не було навіть, коли я вчився у школі. Я думаю, ну, диктант. Тоді не було якогось інтересу. А зараз, коли більше подорослішав, то з'явилося щось таке усередині і захотілося написати. Для мене найтяжче це була пунктуація. Легко сприймалися слова, були великі речення, звісно. Але от ставити коми, тире, двокрапку, там таке складно. Студентка Національного університету кораблебудування Мирослава Соловйова до написання всеукраїнського диктанту долучилась вперше. Дівчина розповідає, очікувала, що текст буде більший. Складнощі виникали із пунктуацією. Втім, у написанні такого диктанту головним вважає єднання. Це ювілейний, хотілося б так, разом зі всіма. І трошки в умовах карантину все ж таки відчути якусь єдність з усіма. Тобто не тільки ось ця пандемія, якісь погані новини, а така єдність, таке якесь зближення з усіма. Ідея масового залучення до написання диктанту єдності виникла 5 років тому, говорить завідувачка кафедри Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Оксана Філатова. Втім, цього року через карантин зібратись в одній аудиторії не могли, тож організували спільне написання онлайн. Ініціаторами стали студенти-журналісти майбутні, ваші колеги. Вони активно долучилися, таку провели рекламну піар-кампанію і, звичайно, залучили учнів різних шкіл міста Миколаєва. Але нам видалось цього замало. Ми вирішили, що ми додамо ще і наших партнерів з інших міст Миколаївської області. Якраз активно відгукнулися це Первомайська гімназія, Баштанська гімназія і Баштанська загальноосвітня школа номер 2. Зрештою, в нас вийшло, що більше 100 учасників писало диктант національної єдності. Оксана Філатова говорить, у такому форматі перевірка знань учасників не головне. Навіть онлайн можна було відчути дух єднання. Можна було побачити в очах дітей, знаєте, драйв від того, що вони не сидять вдома, і від того, що вони не якісь усамітнені. Баштанцям краще, вони писали в класі, але попри все, знаєте, є обмеження просторове. А наразі ми відчули, що нас так багато. У Національній бібліотеці Вернадського до написання всеукраїнського диктанту єдності долучились діячі культури та політики. Я сподіваюся, що сьогодні диктант об'єднає не тільки тих, хто його пише, але й тих, хто підтримує, захищає рідну мову, хто не може собі уявити Україну без українського слова, української культури. І сьогодні, до речі, День української культури, аматорського мистецтва. Тому дай Бог, щоб десятки мільйонів світового українства сьогодні об'єдналися і в написанні, і в захисті нашої рідної. Перевірити, чи з помилками учасники написали диктант, можна, надіславши його на адресу Українського радіо, звичайним чи електронним листом. Роботи прийматимуть впродовж доби, а вже 10 листопада опублікують текст диктанту на сайті Українського радіо. Так можна буде самостійно перевірити свою роботу. Надіслані роботи впродовж одного чи двох місяців перевірятиме фахова комісія. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перевірити свою роботу. Надіслані роботи впродовж одного чи двох місяців.